А, кстати, была хорошая программа «Свобода слова». Ее вел Савик Шустер. Он тоже работал на НТВ. Где сейчас Савик работает? В Украине. Была неплохая программа у Киселева, называлась «Итоги». Где сейчас Женя Киселев работает? Вот это к вопросу о свободе слова. Вот как вы думаете, журналисты, если бы им дали возможность в Москве работать, они бы поехали в Киев, бросив Москву? Ответ, а я вам хочу сказати, Борис, що я би хотіла, щоб такі популярні шоу були довірені вести українським журналістам. В Україні дуже багато своїх. В Україні дуже багато своїх цікавих журналістів, які вміють це робити. І те, що в нас живе дещо той імперський комплекс, що от все, що з Москви, все хороше, а все, що наше, це плохое, це погано. Ми маємо в Україні 100 таких Савіків. І треба, щоб наші українські журналісти... От... Дякую. Я буду щасливий, если Савіка відправлять назад в Москву.